Спершу йшли танки, БМП, і далі йшла піхота. Кожен снаряд з цих шести попав іменно в ціль. Бог не з русскими, як вони кричать. Артилерія – це підтримка, перша підтримка піхоти. Починаючи від засобів, наприклад, командира батальйону механізованого, тобто в нього є мінометники, потім йде артилерія загальної підтримки і артилерія старшого начальника, яка вже більш потужні калібри, яка працює так само по противнику. Саме напружені такі ділянки були, де постійно ми працювали 24/7, це була Попасна, так само околиця Золотого. Спостерігали рух цієї колони, спершу йшли танки, БМП, і далі йшла піхота. Вчасно прийняли рішення щодо ураження даної колони. Відпрацювала наша піхота з засобів, до речі, іноземних зразків, НЛАВів по бронетехніці, і відповідно мої підрозділи так само почали працювати по тій колоні. Було пряме влучання в танк, з того напрямку вони відійшли тоді з втратами. Після цього десь на протязі 2 тижнів ми не давали їм до Попасної підійти до 5 кілометрів. Вони волнами, так і можна сказати, людськими ресурсами йшли. Все це уражалося, цілей було дуже багато. Так само ми розуміємо, що у нас був ресурс боєприпасів, тому старалися стріляти, можна сказати, точково, щоб зупинити дані дії противника. Артилерія виконує 70-80% вогневих завдань з ураження противника. Бувало, по радіоперехвату лапаємо мережу там якогось чи командира батареї, чи дивізіону, вже не пам'ятаю точно. І у нього залишок, в мене лишилося 900 штук, підвозці вже ще, бо мені не хватить. Ми вже настільки за ті 8 років наші хлопці, що під моїм командуванням є, настільки вже стали професіоналами, що хватає до 10 снарядів, щоб знищити або окремо стоячий танк, який згідно всіх норм треба, згідно правил стрільби управління вогнем, або всіх канонів артилерії витратити там 150 снарядів. То ми вражаємо з 10-го, допустимо, снаряда або з 9-го. Наші бійці — це, немає рівних їм. Взяти піхота — це взагалі хлопці 24/7 сидять під обстрілами, по них гатять всім, чим можна. Можна сказати, зі сталевими яйцями. Що стосується артилеристів, це постійно так само перебувати під обстрілами підтримувати піхоту. Я би, якщо чесно, всім Герою України дав, хто іменно приймають саму участь. З таких виходять перипетій життєвих іменно в бойових діях, що це герої дійсно. На даний час мені скористалася так можливість вести, керувати вогонь гаубиць М3-7. Я вам скажу, дуже точна зброя. Батарея мала перекатуватися, командир, який там командує, каже, я дам 6 снарядів швидким, і кожен снаряд з цих 6 попав іменно в ціль. Там вкупі 2 БТРи стояли, я ще такої точності наших систем, принаймні, не бачив. Перемога буде за нами. Ми маємо вистояти. Зараз тут, в районі бойових дій, по всій Україні, хто захищає Україну, це цвіт української нації. Які кинули все, які лишили сім'ї, які зараз боронять нашу державу.